Від початку війни церква «Благодать» разом із благодійним фондом «Тепло» допомагає внутрішньопереміщеним особам. Люди з Донецької, Луганської та Херсонської областей отримують продукти, одяг та засоби гігієни прямо на території церкви. Чим ще допомагає організація? Дивіться у нашому сюжеті. Церква «Благодать» співпрацює з фондом «Тепло» близько 10 років. Навесні вони організували пункт видачі гуманітарної допомоги для понад 500 переселенців. Якби не ця церква, якби не тепло, я не знаю, як би ми вижили. Тут дуже велика допомога. І матеріально, ну, в смислі, там постіль дадуть, і коктинка це на мені, і так усе багато, багато, багато. Це велике діло. Можна просто сидіти возле телевізора, на все смотрети і сокрушатися. А друге діло – приходити і чим-то допомагати. Зараз дуже багато людей потребує допомоги, тому це дуже гарна справа. І багато дуже церквей займаються допомогою людям цей скрутний час, тому дуже велика подяка. За словами диякона церкви Романа Гаха, їхній пастор Андрій Мартинов, крім допомоги переселенцям, займається ще евакуацією людей з тимчасово окупованих територій та наданням прихистку всім, хто цього потребує. У нас було багато людей, які втратили свої домівки. Ми також евакуювали людей з Чернігівської області, Сумської. Тут на церкві вони жили, ми їх кормили. Ми робили такі евакуаційні поїздки, винаймали автобуси або люди самі служили своїми автобусами. Ми вивозили всіх людей за їхнім бажанням на Західну Україну. Станом на сьогоднішній день церква разом з благодійною організацією вже допомогли майже мільйону людей. Серед них біженці з Донецької, Луганської та Херсонської областей. Від початку війни ми вже допомогли близько 700 тисячам людей. Тобто це люди, які безпосередньо прийшли на церкву, отримали продукти, а також люди, куди ми відправляли продуктові вантажі. Поки буде можливість у нас, поки у нас буде можливість продукти роздавати, ми будемо це робити. Волонтери наразі співпрацюють із партнерами з Польщі, Німеччини та США. Також активну допомогу нужденним надають і небайдужі українці, які приносять свої речі або ж пересилають кошти. Ми розуміємо, віримо, що наша країна переможе. Але я так думаю, що навіть коли ми переможемо вже, ще деякий час плідно треба буде церквам, соціальним різним організаціям і фондам ще працювати. Отримати допомогу можна щосереди, щоп'ятниці та щосуботи на території церкви «Благодать», що розташована у Софіївській Борчагівці. Також на базі церкви працюють акредитовані психологи, до яких можна звернутися за підтримкою безкоштовно. Вікторія Бєлік, Руслан Оніщенко. Новини «Правда тут».